Ринок оренди квартир в Ужгороді змінився протягом останніх місяців. З'явилося більше пропозицій, а попит став меншим. Ціни різні. Орендарі вважають, що все залежить від добросовісності орендодавця. Якщо людина попадається нормально, то тоді і ціна приємлива, вміняєма, так би мовити. Ось. А бувають люди, які цим можуть трохи заробляти, тому і ціна може бути зависока. Але на зараз є люди, які здають по нормальних цінах. Житло за прийнятну ціну можна знайти, стверджують гості міста. Хоч через війну вартість оренди дещо зросла, проте сума не суттєва. І тоді ціна була не дуже висока, і на зараз вона є такою. Орендуємо там десь 8-10 тисяч. Умови та вартість орендування житла в Ужгороді різна. Комусь щастить знайти підходящу пропозицію одразу, а в інших виникають проблеми. Від наших друзів чула і історії про те, що є не дуже добросовісні люди, які наживаються на цьому і завишають, ставлять дуже високі ціни. От, дякувати Богу, ми з ними не зустрічалися, нас все було добре, нам топлялися лише нормальні люди. Але так, від друзів ми знаємо історії, коли і хотіли навіть кинути на гроші. Тобто, буває різне. На щастя, в нас все добре. В порівнянні з минулим роком вартість оренди зросла через війну. Вартість оренди однокімнатних квартир в середньому від 12 тисяч гривень можна знайти вже пропозиції. Ну, скажімо, іще місяці два тому їх було досить важко знайти на ринку нашому. Двохкімнатні також можна знайти в районі там 18-20 тисяч. Порівняно, якщо беремо до коефіцієнта валюти, да, це десь в районі 500-600 доларів. Да. Тобто ринок пропозицій в квартирах, скажімо, у вільних пропозиціях збільшився. Попит знизився через меншу кількість вимушених переселенців. Дзвінків стало менше, тобто людей, які переїжджали до нас, стало гораздо менше. Тобто, хіба що сюди приїжджають працювати люди, переводяться по роботі там, з певних відділів, певних напрямків, ну, то у них йде своя ротація, там, зміна в керівництві. Да, от це ще контингент, який на сьогоднішній день більше звертається до нас з приводу оренди. Ціна на нерухомість в Ужгороді зросла. Середня ціна в новобудовах починається від 900 доларів за квадрат.